Житомир попрощався із міліціонером батальйону патрульної служби особливого призначення «Артемівськ» 50-річним Віктором Лаговським. Чоловік загинув на сході України у зоні АТО ще 13 лютого, але поховати рідні змогли його лише 30 квітня. Бойові побратими розповідають, що в районі Дебальцевого із їх групи, яка виконувала завдання, двоє осіб загинуло, один отримав поранення і двоє вижили. Я був завжди в цьому чоловіку уверен. У нас була слажена група, тому нас навіть так називали старіки, ми, в принципі, одного возрасту з ними. Тому у нас так 4 чоловіка нас там подобралося, і ми вместе несли службу. Нас називали представительська група, тому що ну, були впевнені, що ми не підведемо і чесно виконуємо свій долг. Важко переживає втрату коханого дружина бійця. Родина прожила разом 26 років. Що я розкажу своїм внукам, коли вони мене запитають, діду, а чому ви сиділи, чому нічого не робили? Він патріот, дійсно патріот. Я його зразу не зрозуміла, його патріотизму. Він мені жодного разу не сказав, він весь час сказав, що від Дніпропетровську. Я його не бачила і всім приказав нікому мені не говорити. Він мене так оберігав, щоб я не хвилювалася. А зараз що мені робити, Вітя? Як мені не хвилюватися? Лише добрі слова на прощанні говорили побратими, друзі, хрещенник та активісти. Двом синам Анатолію і Ярославу побажали продовжувати славні справи свого батька. Ви, як два його крила, повинні продовжити його місце на цій землі. Рости дітей, строїть нову країну, ну і жити так, як він жив. Таким залишатися життєлюбом, оптимістом і настоящим українцем. Кілька місяців Віктор Лаговський вважався безвісти зниклим. Його ідентифікували за результатами проведеної експертизи ДНК. Житомиряни завжди пам'ятатимуть свого героя. Марина Вишинська, Євген Ясаулов, телеканал СК1.